жовтих костюмах. На великій сцені один з хореографічних номерів. Серед учасниць Інна – 13-річна дівчинка з міста Барвінкове, що на Харківщині. Рік тому їй разом з двома сестрами та батьками довелося залишити рідний дім. Зараз живуть в одному з шелтерів Дніпра. Тут же й почала займатися хореографією. Дівчинка мріє виступати на великій сцені. Ну, я побачила в інтернеті, много там було картинок, і я побачила, як вони всі гнуться, так красиво було. Рішила сама спробувати, і в мене вийшло. Я йду на танцях і повертаюся з улыбкою. Окрім батьків, їх підтримують і мешканці шелтерів для переселенців. Сьогодні тут і Ксенія з маленькою дочкою. Вони евакуювалися з Маріуполя. Ми приїхали подивитися виступ, бо нам це цікаво. А що тобі сподобалось? Костюми. На танцювальному фестивалі 25 дітей з місцевих шелтерів. Дівчата займаються повітряною гімнастикою та хореографією. Частина малечі з гарячих точок – Луганської та Донецької областей. Їх нічого не цікавило, їм було нічого не цікаво, вони просто хотіли вижити. Потім потроху ми запросили хореографів. Вони почали займатися англійською. У них є програми, що розвивають. Організатори кажуть, усіляко допомагають дітям пережити негативний досвід війни та показати, що життя продовжується. Діти вражають своєю, от знаєте, енергією, яка зараз наповнює їх серця, вони впевнені, вони сильні. От це продивляється навіть крізь теми номерів. Розуміємо, що це як ковток свіжого повітря для дітей. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.